Тиша, дівчина, яка сьогодні прийшла святкувати і вас запросила до цього святкового столу. Поліна! Ось так. Що ж, сьогодні ми будемо з вами спілкуватися, ви будете вітати сьогодні іменинницю. І сьогодні тільки для вас, Поліна, буду звучати самі ніжні, самі теплі, самі добрі поздравлення від наших присутствуючих гостей. Мені подобається ваше настроєння, я думаю, що сьогоднішній вечір буде прекрасним для всіх. Ми желаємо молодості вічної вам сьогодні. І всі вам сьогодні будуть говорити саме душі поздравлення. А я хочу сказати, желаю молодості вічної, вкус життя сохранить на мир, любви і дружбу безконечної, всіх Богу, чим щасний чоловік. Желаю іскренно, сердечно.